І за 3 роки, що ми маємо? Ми маємо розстріляні не тільки сотня, але й тисячі наших найкращих героїв, яких ми проважаємо ось тут, на цьому Майдані. І плачемо за ними, бо вони мали народити найкращу українську націю. Це наш генофонд, а їх нема. Вот, и сегодня мы будем их вспоминать, на самом деле, с улыбками на лицах, радостно вспоминать, и с музыкой, конечно. В декабре 2013 года я сама на этой улице была, и... Кто вам дозволил говорить? Тут Киев, и... И мы шли по этой улице, и, вы знаете, мы пропахли свободой, и чаем, и теплом. И сегодня мы обязательно будем это вспоминать вместе с нашими гостями, которые пришли. Это писатели, поэты, это музыканты, это общественные деятели. Они будут рассказывать свою историю сегодня. А сейчас я хочу вас познакомить с прекрасной девушкой. Она певица, она музыкант, она человек мира. Полиция! Окупали нас, стріляють, росіяни стріляють, людей вони потрібні. Тут і ви в Україні. Всі хочуть українську. Як вам сподобалось, що площа розділена на сектори? Не сподобалося. Там українська, там російська. Повинні українською розмовляти, і все. Я вважаю правильно. Тим більше, що при сьогоднішньому святі тільки. Йоду сказали м'які. Йоду це втопнули. Ну, 10-15, наверное. Я не имею отношения к тому действию. Я понял, понятно. Я просто вижу, они уже выступают, а эти включают. Я хочу спать на него заяву. Впрочем, решить заяву. Наша співачка, в неї золотий голос. Ви на мене напали. І вдарили мене. І намагалися, щоб ви прихорадуру. Чекайте. Чай прихор? Давайте. Хто напав на мене напали і вдарили? Чого я на вас напав? Яка причина? Яка причина? Штуки такі устраювали. Якби вас хтось вдарив у вухо, отак от з розмаху рукою, це був би конфлікт. Ну я вам пощечину дав. Чекайте, пощечину я не бачу, я бачу, що в мене вухо болить. А в мене така, давайте, з другої сторони буде такою. Я буду складати заяву, я постраждалий. Пишіть заяву. Я постраждалий. Зараз, будь ласка, включай оперативну групу. Пишіть заяву. Ех, дядько, стільки прожили, мені сознанку треба канати. Треба бити так, щоб більше не... Та ні, якщо ви боретесь дійсно з цими... А чого це ви на мене накинули? А це два роки. Ви ж мене відштовхнули. Нам треба представителя райотделу, не на чоловіка прийняти заяву. Так, від мене заяву. Будь ласка, в мене проходить акція, я маю контролювати звук. А не просто, щоб подожди. Я маю контролювати звук, там, давайте там заступіть. Ви дійшли, бо там люди почали розслухати. Люди слухають. Ті почали виступати. А ті починають... А чому ви до нього причепилися? Я до нього не причепився. Чому виник конфлікт? Він відштовхнув. Я не про те. Яка причина була? Я витащив.
А чому? Штекер. А чому? Знаєш? Ну, вони ж починають музикальний концерт, коли люди там слухають людину. Вони вже виступають. І тут я стою, слухаю людину, а вони починають музику свою, щоб ми не слухали цих людей, які там виступають. Про що це там говорять? Я хочу послухати, і що там. І тут нам заважають. Провокація. От і все. Нічого другого ми не робили. А що вони грали і співали? Українські пісні? Ні, вони не співали. Дівчина зараз вам заспіває. Дівчина, я не дав цю пісню заспівати, бо ми слухаємо людину. От і все. Я вийшов, цей штекер витащив, і він зразу на мене накинувся так. Відштовхнув, ну я йому ляпаса і дав. Ага, ви ще на цього хлопця штовхнієте. Я йому дав ляпаса і все. От і все, що було, хлопці. Нічого, мені 66 років. Що він від мене хоче, я не знаю. Варя, давай, кажи, хто зараз ще ти хочеш, щоб музиканти сказали? Я ще хочу, щоб сказав музикант Андрій Барабанщик. Андрюша, скажи мені, будь ласка, які почуття в тебе були, коли стався Майдан? Це торкнулося кожного з нас, я вважаю. Що ти думаєш взагалі, що таке свобода? Свобода – це можливість людини мати своє власне «я» і не боятися його висловлювати. А творчість і свобода – це одне і те ж? Я вважаю так. Ми не можемо зараз вибачати. Лена, розкажіть це про себе. Це ви спеціально спровокували, почали російською тут робити? Варвара, я дякую за мікрофон, і дякую за ваші, і Андрію, за думки. Але що сказати, бо музикант – це не є людина, яка говорить. Музикант – це є людина, яка взагалі намагається уникнути цього світу, цього в своїй музиці. І лише, ми займалися спокійно музикою. Там був там Янукович, Єпко, всякі там Ющенки, да, я себе приїжджу. Це не торкалось. Як ви думаєте, це спланована акція? Можна сказати, що Майдан – це... Але бачите, я сказав, перейшли на українську, перейшли відразу. І знають, і не було б провокацій. Був, який нас відірвав від музики. От там теж на русском вещають. Пожалуйста, пойдіть їм розкажіть. Пойдіть їм розкажіть, на якому язикі. Я не проти. Якось себе взяти. Голоду привезти. А яка мова краще, російська чи українська? Бачите, вміє, а що не хотіли зараз говорити? Не прийшла сюди гопака співати. Не за мене співати, за всіх, за любов співати, щоб було, щоб не було війни. Я вважаю, що все залежить від того, що співати. Співати можна, є і траурні пісні є, які відповідають і часу, і ситуації. Не співати за мене, щоб було мене. Я теж вважаю, що співати можна, наприклад, Плинекача, да, та сама пісня. Наприклад, співала б її, наприклад, да, цю пісню. Я думаю, що ви співали, коли людина заміна. Ну, я вважаю, да, танцювати сьогодні не потрібно. Танцювати сьогодні не потрібно, бо це не той момент. Да, мовне питання. Я вважаю, що на сьогоднішній день цього мовного питання не існує, немає його. Візьмемо, наприклад, російськомовних патріотів, які сьогодні на сході. Ми слухаємо зараз, що називається, сводки з фронтів, да? І людина говорить і українською мовою, і російською мовою, але це патріоти. І для мене немає різниці. Я, наприклад, людина російськомовна, але я володію українською мовою. І я на сьогоднішній день не бачу перепон розмовляти тією мовою. Головне – це патріотизм, це
любов до України. Оце головне. Не треба людей ламати через коліна. Покійний сьогодні вже Чорновіл, Вячеслав Чорновіл, вже 20 років назад, навіть більше, коли починалося тільки народний рух України, да? Він сказав, не треба ламати через коліна людей. Треба зробити таким чином, щоб еволюційно українська мова стала популярною в Україні. І вона так і стала вже на сьогоднішній день. Бо тоді, ще 25 років назад, я не вживав українську мову так широко в своєму житті, як я вживаю її сьогодні. Так що я вважаю, все нормально.